Шановні українці, шановні мешканці нашої громади, сьогодні без всяких об'яв російські війська прийшли кордон нашої країни. Ми повинні забезпечити своїми силами, Україна сильна, забезпечити суверенітет нашої країни. Тому кам'янчани і кам'янська громада сьогодні вся в повному складі депутатський корпус приймають рішення все те, щоб забезпечити роботу критичної інфраструктури, забезпечити роботу лікарні, забезпечити харчування в тих можливостях, якщо будуть у нас біженці. Тому, друзі, волонтери і всі небайдужі, ми всі разом, об'єднавшися, повинні це зробити. Я вірю в те, що в нас це вийде. Тому, друзі, вибираємо спокій, ми працюємо, і за нами перемога, за нами правда. Тому давайте всі разом об'єднаємося і вирішимо цю проблему. Слава Україні! Героям слава!